вступила в дію європейська регламентація процесу перевезень тварини через державний кордон. Починаючи з цієї дати, для будь-якої тварини, яка перетинає кордон з країнами Європейського Союзу та іншими державами, необхідно дотримуватися певних вимог. Людина, яка хоче виїхати за кордон із своєю собачкою чи кішечкою, обов'язково має виконати певні вимоги закону України. Тобто тварина має бути перш за все ідентифікована, тобто чіпована. Має бути оформлений на дану тварину ветеринарно-санітарний паспорт встановленого взірця. Там має бути прописано обов'язково щеплення проти сказу. Спочатку проідентифікувати, прочіпувати, потім привити його від сказу. Через 21 день направляється кров у сертифіковану лабораторію для дослідження на титр антитіл до хвороби сказу. На протязі місяця приходить експертиза, і якщо там більше 0,5 моль на мілілітр антитіл, тоді ця тварина має імунітет проти сказу і її дозволяється вивозити за межі України. Варто зазначити, що собакам і котам окрема віза не потрібна. Вони їдуть по візі господаря. При в'їзді тваринка обов'язково повинна мати ветеринарно-санітарний паспорт та спецзасоби для безпечного перевезення. Оформити ветеринарно-санітарний паспорт на тварину, встановленого взірця. Тут зазначає, ветеринарні спеціалісти оглядають тварину, зазначають ознаки власника, прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання, описують тварину, вік, стать, масть, порода, вписують там чіп, номер чіп, вписується там вакцинація проти сказу і проти інших захворювань, дегельмінтизація, і є така графа, де вписується клінічний стан тварини. Як показує практика, серед закарпатців подорожі зі своїми домашніми улюбленцями досить популярні. За 2-3 дні до виїзду вони повинні звернутися до Державної ветеринарної служби та отримати ветеринарний сертифікат, який дійсний протягом 5 днів. Виїжджають у відпустку в європейські країни із своїми домашніми улюбленцями. Вони знають всі ці норми. Хто не знає, приходить, ми їм роз'яснюємо. Якщо нема паспортів, описуємо паспорта, оглядаємо тварину. І якщо у людини є паспорт, чіп, щеплення проти сказу, титр на напругу антитіл до хвороби сказу, вона звертається, людина, до нас, з твариною приходить, ми тварину ще раз оглядаємо і видаємо ветеринарний сертифікат на дорогу людині. Клінічний огляд тваринки проводить лікар, після чого в паспорті чотирилапого зазначає всі необхідні відомості та фіксує стан в цілому. Це активність, чистоплотність, відсутність паразитів та хвороб. Огляд тваринки, звертаємо увагу на температуру, стан сльозових оболонок, шкірний покрив, стан шерсті також. Пальпаторно можна оцінити стан внутрішніх органів частково, тобто чи болючий живіт напружений, чи є там якісь неполадки. Чи активна тваринка, чи в'яла. В цілому процес збору необхідних документів для подорожі домашнього улюбленця не складний. Не забувайте, що якщо йому виповнився 1 рік, то він вже повинен мати фотокартку. Варто також зазначити, що одній особі дозволяється за один раз вивозити за кордон не більше 5 тварин. Тож хай ваші подорожі з чотирилапим другом будуть яскравими та позитивними.